слідами одеської трагедії. Будівля коледжу тліє. Рятувальники розбирають завали. Близькі зниклих безвісти не полишають надії. Пухлина гігантка. Львівські лікарі видалили жінці новоутворення вагою 20 кілограмів і діаметром понад 30 сантиметрів. Хто платить, той дивиться. Уже за 4 за місяць 4 мільйони українців можуть втратити можливість дивитися улюблені телеканали, але вихід є. Вітаю, це «Вікна» з першими підсумками четверга. Кількість постраждалих у вчорашній пожежі в Одеському економічному коледжі збільшилась до 29. Офіційно 14 людей вважають зниклими безвісти. Рідні тих, кого шукають, всю ніч провели під стінами знищеної вогнем будівлі. Вони спостерігають за рятувальниками та не втрачають надії. Анастасія Кожушко далі. На п'ятому етажі він знаходився, був одет горчичного цвета худі, також у нього була зелена куртка. Христина показує фото свого 16-річного двоюрідного брата. Розповідає, усю ніч із мамою та тіткою чатували під будівлею з надією на те, що він знайдеться, але намарно. Під час пожежі Кирило Трофимчук був на парі з математики в аудиторії на п'ятому поверсі. В 10:35 зателефонував матері, сказав, що коледж горить, і він задихається. Він сказав, що він задихається, і ребята теж там були, вони задихалися. Вони всі задихалися, і справа в тому, що не спрацювала ні сигналізація, ні не було вогнетушителів достатнього кількості. І не було тої роботи в плані, що деякі вчителі виводили своїх дітей, а деякі напроч перші вийшли з здання. Наразі офіційно зниклими безвісти вважають 14 людей. На сторінці у соцмережі портал «Думська ТВ» оприлюднив світлини тих, кого розшукують рідні. Серед них – 4 студенти та 6 працівників установи. Другу добу вогнеборці намагаються повністю загасити пожежу в економічному коледжі. У різних місцях час від часу з'являються поодинокі осередки займання. Через загрозу масштабного обвалу конструкції рятувальники не можуть розбирати завали та приступити до пошуків зниклих безвісти. Пожежно-рятувальні підрозділи працювали на місці події всю ніч і досі тривають роботи з ліквідації пожежі, а також наразі проводяться роботи по розбору конструкції, що надалі надасть можливість потрапити усередину слідчо-оперативним групам для встановлення причин і уточнення інформації щодо даної пожежі. Дах до другого поверху конструкції завалені. Тим часом кількість постраждалих збільшилася до 29. 17-річну студентку, яка померла у лікарні, вже упізнали рідні. Це Ксенія Бабенко, з батьками якої вікна вчора спілкувались у лікарні. Позвонила, сказала, що великий пожар. І вона просто говорила, що нас любить і прощалась. Тому що вони горять, не було чим дихати. Нині в реанімації обласної лікарні перебувають двоє студенток. У однієї опіки, у іншої – чисельні перелами. Одна дівчинка, у якої є ожоги кістей, ми чекаємо комбустіологом. Далі вирішуємо питання, де чи вона у нас буде далі лічити ожоги, чи вони до себе заберуть. Це ми технічно вирішили весь питання. И девочка одна, у которой есть ушибы грудной клетки позвоночника, ну, ей требуется пока строгий постельный режим. У тяжкому стані і рятувальник, на якого вчора впала дівчина, яка, рятуючись, вистрибнула з вікна. Крайне тяжелом состоянии находится в коме. Тот, который ловил женщину. На порятунок постраждалих у пожежі кинулися небайдужі одесці. Від ранку близько 300 донорів вишукувались у чергу до пункту переливання крові. Собрались, і от вирішили прийти, допомогти, дати кров для пострадавших. Узнала з новостей, що така трагедія случилась, звісно, хочу допомогти, чим можу. Пострадавшим. Это наш город, наши жители, наши люди, поэтому своим надо помогать. Вулиця Троїцька, де знаходиться коледж, та кілька прилеглих кварталів закриті для руху транспорту. Через пожежу тутешні житлові будинки від учора знеструмлені. Мешканців відселили у готелі. З близлежащих домів ми евакуювали людей. Предоставили їм місця проживання в гостиницях, забезпечили їм транспорт.
оказываем всю необходимую помощь. Що спричинило пожежу, досі невідомо. Припускають, що в одному з кабінетів міг зайнятися електричний подовжувач. Для розслідування причин трагедії до Одеси вже прибули столичні фахівці. Слідчі дії експерти зможуть розпочати лише тоді, коли рятувальники переконаються, що на згарищі не заваляться конструкції. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ. Місяць на перевірку президент Зеленський дав завдання Кабміну і місцевій владі Одеси вивчити стан протипожежної безпеки закладів, де масово перебувають люди, та суворо реагувати на порушення. Про це він написав сьогодні у Фейсбук і висловив співчуття родині загиблої студентки Ксенії Бабенко. А ще дав доручення з'ясувати обставини, що призвели до цієї трагедії, допомогти усім постраждалим та їхнім родинам. Ми всі сподіваємося, що з 14 зниклих безвісти якомога більше знайдуться здоровими та неушкодженими. Але не хочу нікого обманювати. Жертв може бути більше. Ми всі бажаємо найшвидшого одужання постраждалим. І всі ми молимося за життя 5 людей, стан яких важкий. Знаємо, що лікарі роблять для їхнього порятунку все можливе і неможливе теж. Депутати сьогодні також вшанували пам'ять загиблої студентки. Оголосили у сесійній залі хвилину мовчання. Трагедія для держави, трагедія для батьків, для рідних. Я думаю, що тут слова зайві. Прошу хвилину мовчання і будемо сподіватися, що все ж буде чудо. Замість писати у соцмережах «Прийди і підтримай одеських рятувальників». Таке повідомлення опублікували на сторінці ДСНС. Написали, поділяють скорботу українців за загиблими та постраждалими. Але вже більше доби без сну та відпочинку на місці працює понад сотня рятувальників. Будівля досі тліє. Одеситів закликають вийти із Фейсбуку і піти на місце пожежі. З собою можна прихопити чай з канапками або молоко з варенням. Можна прийти з порожніми руками, але з теплим словами і просто подякувати рятувальникам за роботу. Повірте, наші хлопці на те заслуговують, а ваша людська вдячність, потиск руки чи гарнятко з гарячою кавою додасть їм сили і впевненості у тому, що їхня важка праця не така-то вже й невдячна, а наше суспільство вміє не лише критикувати та звинувачувати, а й дякувати. Не пройшло і кількох годин, як до рятувальників почали приходити небайдужі одесити. Хтось із своєю їжею, хтось допомагав готувати безпосередньо на польовій кухні. Відповідні фото оприлюднили на фейсбук-сторінці самі ДСНСники. Світлини підписали «Люди, ви неймовірні». Слідами великого вогню Одеса – антирекордсменка за кількістю масштабних пожеж у громадських будівлях, де масово загинули люди. Вікна зібрали сумну статистику найбільш резонансних трагедій. За останні 2 роки це табір «Вікторія», психіатрична лікарня та готель «Токіо». Загалом 19 загиблих, 3 з яких діти. Чи хоч хтось з винуватців покарали? Далі у сюжеті. 16 вересня 2017 року опівночі спалахує двоповерховий дерев'яний корпус дитячого оздоровчого табору «Вікторія». На момент займання у будівлі перебуває 42 дитини. Вогонь миттєво поширюється та відрізає шляхи для евакуації. Ті, хто не зміг вийти із будівлі, вистрибують з 2-го поверху. Мені дівчинку привели, кажуть, випрыгнула зі 2-го поверху на живот, і у неї сильна спина боліє. З десяток постраждалих дітей доправляють до лікарні. Обгорілі тіла 3 дівчат – Соні Мазур, Насті Кулініч та Сніжани Арпентій. Згодом на згарищі знайдуть рятувальники. Нікого нету. Ви бачите, що нету ні руководства, ні воспитателів, нікого нету. 2 трупи знайшли, вже сказали. Офіційна пожежотехнічна експертиза того, що залишилось від табору «Вікторія», нічого конкретного не показала. Фахівці стверджували, пожежа була настільки сильною, що точну причину займання встановити неможливо. Згодом батьки загиблої Соні Мазур через суд залучили до розслідування команду міжнародних експертів. Вони з'ясували, імовірна причина загоряння – кип'ятильник, який залишили увімкненим у кімнаті. На лаві підсудних опинився директор табору Петро Саркісян та вихователька Наталя Янчик, яка була відповідальною за пожежну безпеку закладу. Я визнаю вину в повній мірі, готова понести покарання
те, які ви вважаєте за потрібне. Підозру оголосили ще кільком посадовцям міськради та ДСНСникам. Наталію Янчик згодом випустили на поруки та засудили до 3 років позбавлення волі з випробувальним терміном 2 роки. Директор табору Петро Саркісян перебуває у СІЗО. Реального вироку за загибель 3 дівчат досі ніхто не отримав. 10 червня 2019 року близько 21 години спалахує Одеський обласний медичний центр психічного здоров'я. У палатах одноповерхової будівлі зо півсотні пацієнтів та медичного персоналу. У полум'ї гине медсестра та 5 літніх людей. Ще один хворий за добу помирає у лікарні. Всі знаходились в основному пожилі дідусі і бабусі, які, к сожалению, страдають в основному слабоумієм. Серед версій займання розглядають підпал у господарському приміщенні лікарні. Винних досі не знайдено. 2 місяці по тому Одеса знову у жалобі. Проти ночі 17 серпня спалахує готель «Токіо». Це колишнє приміщення трамвайного депо, в якому власники обладнали номери. На момент пожежі у будівлі перебувало зо 200 пожильців. 9 людей загинуло, 10 було доправлено до лікарні. Побачили, що щось горить. Почали втікати, хто в чому був. Встигли забрати тільки телефон і гроші. Попередня причина займання – надмірне навантаження на електромережі та замикання електродрутів. Під час слідства виявляється і те, що за місяць до трагедії працівників ДСНС не пустили до готелю на планову перевірку. На лаві підсудних за підозрою порушені правил пожежної безпеки, що спричинило тяжкі наслідки, опинився співвласник готелю Вадим Чорний. Його затримали одразу після трагедії. 3 місяці він перебував у СІЗО. Та 27 листопада суд змінив запобіжний захід. На Чорного надягли електронний браслет та відправили під домашній арешт. Слідство у справі триває і досі. Оксана Апостол, програма «Вікна», СТБ. Місцеві вибори на Донбасі можливі лише за українським законодавством та після відновлення українського контролю над кордоном із Росією. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данилов. Це одні з ключових питань, що їх відстоюватиме Україна під час переговорів із лідерами Нормандської четвірки. Серед пріоритетів також обмін полонених всіх на всіх та виведення незаконних збройних формувань з окупованих територій. Напередодні в Офісі президента затвердили 5 сценаріїв реінтеграції тимчасово окупованих територій Донбасу. Жодного сценарію, який би розглядався про незрозумілі речі, які політичні деякі лідери заявляють про якусь капітуляцію, то що воно взагалі не може йтися мова, бо такого природи не існує. Президент перед нами поставив таке питання, щоб ми чітко розуміли, як ми можемо закінчити цю війну. Секретар РНБО додав, що Україна виконала всі умови для проведення зустрічі у нормандському форматі, яка відбудеться 9 грудня, зокрема щодо розведення сил на 3 ділянках. Армія завжди буде в пріоритеті. Це пообіцяв президент Зеленський під час нагородження військових напередодні Дня Збройних Сил. Зеленський запевнив, реформи в армії не припинятиме, щоб не на словах, а на ділі наблизити військо до стандартів НАТО. Привітав солдатів та офіцерів із прийдешнім святом і вручив їм державні нагороди. Зеленський заявив, Україна прагне миру. Втрачені території пообіцяв повернути дипломатичним шляхом. Утім, зазначив, сильне військо робить позицію держави упевненою і міцною. Саме тому після досягнення довгоочікуваного міру армія не перестане бути нашим пріоритетом. Бо це запорука нашого подальшого розвитку, нашої незалежності, права на самостійний вибір нашого власного шляху, яким рухається Україна. Також Зеленський привітав волонтерів. Я нагадаю, сьогодні Міжнародний день волонтера. Подякував їм за роботу та закликав не втрачати єдності і в майбутньому.
Львівські лікарі видалили гігантську пухлину вагою аж 20 кілограмів. 60-річна пацієнтка потрапила до них уже у важкому стані. Через пухлину та зайву вагу жінка понад рік не ходила. Новоутворення розміром 36 на 38 сантиметрів було у м'яких тканинах передньої поверхні стегна. Щоб його видалити, пацієнтку місяць готували. Лише коли організм жінки зміцнів, а вага зменшилась, її взяли на операцію. Пухлину видаляли протягом 3 годин. Ні, ще ви в камеру не дивіться. Тут навіть треба було одну підтримку, щоб та пухлина, ну, значить, 20-кілограмова не впала. Тобто її треба було навіть підтримувати, щоб не відірвалася, умовно кажучи, тому що судини підходили дуже великі. Це єдиний такий описаний випадок в Україні. І наш буде другий випадок в світі по розміру пухлини. Це тяжка була проблема, нелегка. Спала я на животі. Ну, десь рік часу, бо діти все для мене робили, щоб тільки я пішла на операцію. Бо дуже я сумнувалася і дуже боялася. На щастя, пухлина виявилася доброякісною. Пацієнтка тепер сподівається, що життя її зміниться і вона нарешті може ходити. Нова графа у квитанції за комуналку. Кияни вже в січні побачать додатковий рядок із ціною за обслуговування так званих вузлів комерційного обліку. Вони з'явилися після встановлення у багатоповерхівках будинкових лічильників на воду. Досі їхнє обслуговування не фінансували, а оглядали їх лише у разі аварії. Нині ж третина усіх вузлів уже потребують негайного ремонту, тому окремий тариф все-таки вирішили запровадити. В середньому повністю Києва він буде складатися біля 10 гривень на одну квартиру і буде нараховуватись раз в квартал. Мінімальний обсяг нарахування 1 гривня, максимальний внесок, розрахований для окремих будівель, складає 120 гривень. Різняться тарифи для кожного будинку в залежності від кількості квартир і, власне, будинкових лічильників. Подивитися, яку ціну ви платитимете за своєю адресою, можна на сайті Київводоканалу. Після столиці додаткову графу за комуналку запровадять по всій країні. Сотні пар домашніх капців під офіс президента. Їх сьогодні принесли ошукані інвестори «Укрбуду». Таким чином люди нагадують про свої квартири, які компанія досі не добудувала. Тисячі сімей можуть лишитися без довгоочікуваного даху над головою. Купували як доступне житло, витратили всі заощадження, багато хто вліз у кредити. Натомість тепер люди змушені ходити по судах. Як дійшли до президента? Поліна Спасенко. Вони мріяли про власну оселю. Робити ремонт і заїхати в цьому році. Натомість носять капці під офіс президента і ставлять тут намет. Це палатка, яка символізує недобудови «Укрбуду». Усі ці люди – інвестори, які вклались у квартири Державної будівельної корпорації. Один із них – молодий тато Артем. На свою однокімнатну збирав з 18 років. 730 тисяч за все повністю. Це 100% оплата. Він усе сплатив. Для цього навіть узяв кредит, який досі повертає. Зараз мав би облаштовувати свій куточок. Натомість досі тулиться в комуналці, де виріс. Ванна, туалет, ну, все обще, звісно. Невелику кімнату ділить з мамою. Дружина разом із маленьким сином живе у своїх батьків. Оренда спільного житла для них – розкіш. Так як я віддаю половину своєї зарплати кредитів, я не можу оплачувати ту ж розстрочку, що знімати і жити. Тобто мені потрібно чимось жертвувати. Багато зелені, вікна у двір. В одному з цих будинків мала б оселитися Артемова сім'я. Тут за третім домом садик ще. «Укрбуд» – державна корпорація. І тому я теж був уверен в тому, що буде достроєно. Замість омріяного затишку тут лише бетонні коробки. А майбутні сусіди дружно пишуть скарги та ходять на суди. Десь, виходить, 2000 сімей зараз знаходяться в підвішеному стані. Це тільки в одному житловому комплексі. Загалом без житла можуть лишитися понад 13 тисяч інвесторів «Укрбуду». З самого початку бачались ознаки так званої піраміди. За такої схеми найбільше страждають ті, хто платить останніми, пояснює адвокат Олександр Босенко. Ті об'єкти, які
починалось будуватися раніше, і у зв'язку з тим, що недостатньо було фінансування по тим чи іншим причинам, кошти перетягувались з об'єктів, які починали там пізніше будуватися. Ми хочемо ініціювати створення робочої групи з представниками Офісу Президента, з представниками забудовника, з представниками Кабінету міністрів, з представниками Міністерства оборони. Забудовник наразі не може самостійно вирішити це питання. У самому Укрбуді в усьому звинувачують одного із членів компанії. Ці будинки будує не корпорація Укрбуд, а ТОВ Укрбуд Девелопмент, який є членом корпорації Укрбуд. Укрбуд Девелопмент на сьогодні не може забезпечити належне фінансування цих житлових комплексів. І запевняють, квартири добудують, тільки вже інша компанія. Щоправда, назви наразі не називають. Ми орієнтуємося до весни. Поліна Спасенко, Анастасія Галкіна, Сергій Семенченко. Програма «Вікна» СТБ. Франція паралізована. Відсьогодні там загальнодержавний страйк проти пенсійної реформи, яку затіяв Макрон. Не працює комунальний транспорт, тож парижани, які все-таки вийшли на роботу, діставалися до неї уночі останніми потягами метро і автобусами. Інакше вони б сьогодні зранку не змогли потрапити на робочі місця. Від світанку скасовані авіа, залізничні та автобусні рейси по всій країні. Не працюють школи та лікарні. Усі наші працівники сьогодні страйкують. 80% співробітників зібралось у депо. Ми плануємо влаштовувати марш і не виходити у рейси до понеділка. Президент Франції оголосив про ліквідацію десятків так званих спеціальних пенсійних режимів, завдяки яким багато французів ішли на пенсію раніше за встановлений термін у 62 роки, або ж отримували надбавки. За ідеєю Макрона, тепер усіх пенсіонерів зрівняють, і вони отримуватимуть менше пенсії, ніж досі. Така реформа значно зменшить витрати держбюджету Франції. Оті профспілки обіцяють страйкувати, допоки уряд не відмовиться від цих планів. Вибух на курорті у Польщі. У гірському селищі Щірк, популярному серед лижників, у будинку вибухнув газ. Щонайменше шестеро людей загинули, серед них троє дітей. Однак під завалами можуть залишатись іще люди. Рятувальники розбирають руїни вручну дуже обережно. Вибух стався вночі, після чого будинок спалахнув і завалився. За словами представника польської газової компанії, причиною вибуху могли стати роботи з прокладання газогону іншою фірмою. За денного світла нам простіше працювати, ми бачимо більше деталей, і це, звісно, безпечніше. Завал дуже складний, нам потрібно все розібрати, і рятувальники налаштовані дуже рішуче. Вони навіть не хочуть завершувати свої зміни та йти відпочивати. Надзвичайний стан, червоний прапор і примусове щеплення – усе через спалах кору. Такими стягами на будинках влада міст і медики позначають нещеплених мешканців. Україні самої, що біля Нової Зеландії – кір. Там навіть оголосили надзвичайний стан, бо за кілька місяців уже померли 60 людей, 52 з них – діти. Тож тепер усі школи та садочки в Україні зачинені. А дітям до 17 років заборонено бувати у громадських місцях. І дітей, і дорослих поголовно вакцинують примусово. Ми оголосили два додаткових вихідних і наказали усім лишатися вдома. Жодного авто не буде на дорогах. Наші медики швидко пересуваються від міста до міста, від села до села. А люди чекають удома, аби їх прищепили від кору. Наразі щеплено вже більше половини населення. Допомагають лікарям і місцеві зірки. Цьогорічна королева краси подала приклад. Прищепилась однією з перших і після цього вирішила допомагати медикам. Тепер їздить разом із ними до людей. Так, я вже щеплена і я дуже вітаю цю програму вакцинування. Я дуже багатьох людей переконала у необхідності зробити щеплення. І вони зрозуміли, наскільки це важливо. Без сигналу. Через місяць для 4 мільйонів українських родин трансляція більш як 20 найпопулярніших українських телеканалів зникне у вільному доступі. Супутниковий сигнал закодують остаточно. Що треба зробити, аби і далі дивитись улюблені програми, розповість Борис Бондарчук.
Пошли дивитися телевізора, все, хватить кашу їсти. Коли вони вдома, кожної вільної хвилини до телевізора. 4 години перегляду улюблених телешоу і серіалів для пані Ніни та її онука Давида – щоденний мінімум. Люблю канал СТБ, хата на тата дивиться, люблю битву екстрасенсів дивитися, і різні серіали любимо дивитися. Однак віднедавна трансляція улюблених телепрограм періодично переривається. Пропадає сигнал, іде бігуща строка, пишуть, що канали будуть закодовані, темне все робиться. Це повідомлення все частіше з'являється на екрані телевізора кожного третього українського глядача, того, хто, як і Ніна, має супутникову тарілку. Ці сигнали будуть закодовані, і доступ до них будуть мати тільки абоненти кабельного телебачення, IPTV, інтернет-телебачення, супутникових платформ, яких в Україні зараз дві – це ExtraTV та Viasat. Уже наприкінці січня більше 20 найпопулярніших українських телеканалів припинять супутникове мовлення в некодованому вигляді, адже така трансляція порушує права іноземних компаній, у яких канали купують програми. Зараз ці канали можуть дивитися не тільки в Україні, а й за кордоном. А придбану за кордоном телевізійну продукцію наші мовники здебільшого мають право транслювати лише в межах України. Уже з 20 січня після кодування телеканали групи Starlight Media починають мовити в HD. При цьому якість картинки для глядачів має покращитися в 5 разів. Це логічний крок для того, щоб в Україні з'явилось дійсно якісне телебачення, дійсно телебачення, на яке впливає користувач, на яке впливає глядач, який платить за це. У телебачення з'являться вільні кошти для того, щоб вкладати в виробництво більш якіснішого контенту. Глядачам супутникового телебачення фахівці радять завчасно готуватися до кодування. Тарілку викидати не варто. Можна поміняти старий тюнер на новий із маркуванням УТБ і замовити пакет телеканалів в офіційного супутникового провайдера. Серед альтернатив супутниковому – інтернет-телебачення, яке можна отримати в інтернет-провайдера або ж на різних інтернет-платформах. Далі кабельне та цифрове. Для останнього треба купити Т2-приставку з антеною. Ніна вже почала готуватися до кодування. Нині у неї вдома аж 3 телевізори у кожній кімнаті. На один нещодавно купила приймач цифрового телебачення. Тут у мене Т2 цифра. Антенну спеціально купляла. Платити за трансляцію через Т2 не треба. Сигнал після підключення надходить безкоштовно. Та й не усім знадобиться цей приймач, каже медіаексперт. Більшість сучасних телевізорів мають цей прийомник. І ще на один телевізор, плазму, Ніна підключила телебачення через місцевого інтернет-провайдера. А ось третій телевізор у своїй спальні жінка поки що і далі дивиться через супутниковий сигнал. Найближчим часом планує замінити старий тюнер на новий. Звісно, без телевізора не обійдешся, дивитися то його треба, тому що любиш. Борис Бондарчук, Олександр Чесноков, програма «Вікна», СТБ. Свято ж наближається. У Нью-Йорку засяяла головна ялинка. Біля Рокфеллер-центру на 2 метри дерева розташували 50 тисяч вогнів. На верхівці виблискує гігантська кришталева зірка заважки 450 кілограмів. Її створили з 3 мільйонів кристалів Сваровські. Першими зі сцени під ялинкою нью-йоркців привітали Гвен Стефані та Бон Джові, які заспівали різдвяні хіти. Своїми домашніми ялинками активно хизуються у соцмережах американці та канадці. Однак, мабуть, найнезвичнішим стало різдвяне дерево Сінді Майсі з Онтаріо. На ньому вона розташувала ціле містечко із залізницею. Домогосподарка витратила багато часу, аби змайструвати таку оригінальну ялинку, що стала сюрпризом для її дітей. На цьому все. До зустрічі о 23-й годині.